Благодійну допомогу з підприємця вимагала працівниця виправної колонії на Кіровоградщині. Із власних джерел відомо, що мова йде про юрист-консультку Кропивницької виправної колонії номер 6. За версією слідства, хабар жінка одержала як благодійну матеріальну допомогу для установи вартістю у понад 20 тисяч гривень. За це підприємець міг безперешкодно господарювати на ставку, який належить держустанові. Жінці уже повідомили про підозру. Наловив риби на 500 000 гривень браконьєр на Кіровоградщині. Орудував на ставку поблизу Осетняшки Кропивницького району. Ловив на електровудку із надувного човна. У чоловіка правоохоронці вилучили кілька сот рибин різних порід. На порушника склали протокол і розглядають питання про порушення кримінальної справи. Зменшилась кількість тролейбусів на двох маршрутах у Кропивницькому. Три тролейбуси прибрали з 10-го маршруту – вулиця Генерала Жадова – Лісопаркова. І один з 4-го – вулиця Космонавта Попова – Лісопаркова. А все через хворих водіїв. Відсьогодні курсуватиме лише 13 тролейбусів. Інтервал руху збільшили на півгодини. Такі зміни триватимуть до кінця місяця. У нас на сьогоднішній день не вистачає, по-перше, водіїв по штату 11 чоловік, а в нас 12 хворих водіїв тролейбусів. Це сезонний грип. Я так думаю, що ми це неділя-дві, ми поправимося. Ми ж стараємося так, де у нас нагружені маршрути, то ми стараємося їх відтіля не забирати. Там, де нагружені маршрути, де не нагружені, тому ми і так варіруємо по цим маршрутам, щоб можна було і людей вивезти в той же час і цим транспортом, який у нас є. 5 сіл Кіровоградщини змагаються за звання «Найгарніше українське село». Всього у конкурсі близько 200 учасників з усієї країни. Наразі за результатами голосування лідирує село Цвітне із Кропивницького району. Одна з версій заснування села Цвітне у вербну неділю, коли освячувалась фортеця та церква, яка була збудована Річчю Посполитою у кінці 17 століття. Саме вербна неділя, що українською, що польською звучала як Цвітна або Квітне, від цього, власне, і назва села Цвітне. Подала його на голосування Галина Шевченко. Жінка народилася у Цвітному, тому мріє про його розвиток. Я там з бабусею жила до 5 років. Все моє дитинство, вся моя юність, свідоме життя починалося саме в Цвітному. Саме там я відкривала світ. Для того воно залишилось в моїй пам'яті і залишиться назавжди як тепле, миле, рідне село. На жаль, там не залишилось родичів, але я з радістю люблю там бувати. Там рідні вулиці. Найбільшою гордістю села є отаман Пилип Хмара, який тут народився та жив. У Цвітному створив Чернолізький полк, який налічував до 3000 козаків і старшин. Спогадами про отамана ділиться його 80-річний племінник Юрій Хмара. Бідною сім'єю було, бідно, вони по наймах ходили. От. Але ж він був, сильно говорив. Батько його помнить, що він був фізично здоровий чоловік, не так невисокий, а тільки такий крепкий чоловік був. 500 сабель тільки було у його цих кінних і 300 піших. Сильний отряд у його був, холодноярський. Це. Він похований у Цвітні, це факт. Тут похований він. А де, то це був секрет. Наразі неподалік від місця, де була хата Пилипа Хмари, встановили пам'ятник. Ми вирішили йому поставити, поїхали в кар'єр, вибрали оцей камінь, от нам його, той, ми його вручну самі. Також село славиться гончарством. У радянські часи тут діяли кустарні гончарі та сільський цех. Наразі вироби з кераміки зберігаються у будинку культури. В нашому селі, на жаль, майже немає таких людей, які б займалися цим. Ще залишилися люди, які розуміються на цьому ділі, але вони не працюють над цим. Немає, мабуть, ні одної оселі в селі, в якій би не було цвітненських виробів гончарних. Староста Цвітного Яна Просяник каже, якщо переможуть, то на отримані кошти планують облаштувати музей гончарства. Голосування триватиме до 25 жовтня.
Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. 5 днів вже тривають підготовчі роботи у центральному сквері Кропивницького. Місце, де планують побудувати заклад швидкого харчування, огородили. Наразі готуються до обрізки та видалення 10 дерев, які спеціалізована комісія міськради визнала сухостоєм. Окрім підвальні приміщення, під сквером планують засипати спеціальним розчином, який не буде осідати. Вода, що регулярно стоїть в підвалах, зруйнувала основу цегляної кладки. Стелю руйнують коріння дерев. Тому ми маємо найперше зробити сквер безпечним. Наразі сам робочий проект знаходиться 10% готовність. Це комплексна реконструкція самого скверу. Однозначно, в першу чергу буде реконструкція скверу, лише потім будівництво самого Макдональдсу. Тобто містяни побачать в першу чергу реконструйований сам сквер. Мурали у різних мікрорайонах Кропивницького створюють волонтери. Проєкт «Стінопис КР» реалізують спільно з клубом прогресивних ініціатив. На матеріали для першого муралу витратили близько 3000 гривень. Ми вирішили прикрасити наше місто і створити мурали у різних частинах міста, тобто показати, що різноманітні цікаві події та гарні арт-об'єкти створюються не лише у центрі, а й у різних частинах нашого Кропивницького. Це благодійна ініціатива, тобто абсолютно жодних коштів художники не отримують. 3 дні над створенням стінопису працює Анастасія Худякова, художниця із Харкова. У проєкті вирішила взяти участь випадково. Для муралу обрала одну із своїх картин. Это наша жизнь, в которую мы должны впустить что-то новое. То есть получается двери, ассоциация с нашим внутренним миром, с тем, что у нас внутри. Иногда вот мы живем, видим что-то, что бушует, происходит за границами нашей жизни, и боимся впустить этот мир себе вовнутрь. И вот эти двери, они как бы раздвигаются, и волна, вот чистая прозрачная вода, она входит в наш мир, в нашу жизнь. Жителі мікрорайону одразу оцінили ідею організаторів. Я вже на його вчора дивилася. Молодці дівчушечки, хоч що-то радує душу, хоч що-то. Ідеш, ну, от приємно дивитися, дуже приємно. І дівчушки молодці, умнички. Ще якби в нас отам щось намалювали, де-небудь какого-нібудь Остапа Бендера або чого-нібудь такого. У планах організаторів створити щонайменше 4 стінописи. Аби реалізувати задум, необхідна допомога волонтерів. Охочі можуть звернутися за телефоном, що ви бачите на екрані. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Із сонечком та без опадів таку погоду на Кіровоградщині обіцяють синоптики 21 жовтня. Вночі морозів не буде, температура повітря по області коливатиметься від 6 до 11 градусів тепла, а вдень підвищиться до 20. Разом з цим очікуйте і на значні пориви вітру в окремих районах – 15-20 метрів за секунду. У Кропивницькому тепла буде менше – всього від 8 до 10 градусів вночі і до плюс 17 вдень.